Дана службова особа затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Проводяться першочергові слідчі дії, вирішується питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. У разі доведення його вини йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна.